Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. Коронавірус продовжує наступ. Майже 5 мільйонів людей у світі захворіли на COVID-19. Обвалився разом із фурою. Міст через Олексіївську затоку Каховського водосховища зруйнувався 20 травня. Все так і було. У міській раді Дніпра заперечують пошкодження фундаменту садиби Яворницького внаслідок ремонту. Парки Дніпра під загрозою знищення. Зелена гусінь доїдає листя дерев. Коронавірус продовжує наступ. Майже 5 мільйонів людей у світі захворіли на COVID-19. В Україні кількість інфікованих перевищила 19 тисяч. І відтак ми займаємо 32-гу позицію антирейтингу між Індонезією та Польщею. Актуальні дані станом на 20 травня підготував Станіслав Пивонос. За весь час пандемії на коронавірус захворіли 19 230 українців. З них майже 6 тисяч одужали, 564 померли. За останню добу виявили 354 інфікованих, серед них 28 дітей та 61 медпрацівник. Госпіталізували 112 осіб. За попередню добу здійснено 8568 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 54, в місті Київ – 51, а також в Волинській області – 41. На Дніпропетровщині станом на ранок 20 травня нараховують 849 хворих на COVID-19. 116 мешканців регіону одужали, 13 померли. За минулу добу лабораторні дослідження коронавірус підтвердили ще у 6 осіб – одного мешканця Кривого Рогу та 5 з Дніпра. Загалом майже половина інфікованих саме в обласному центрі – 346. І ще 14 з підозрою на COVID-19. Вони очікують свого результату в 21-й інфекційній лікарні. Подолати хворобу зміг 91 пацієнт. На сьогодні в 21-й лікарні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 4 пацієнти. По роботі мобільних бригад, як ви знаєте, з 3 квітня у нас активно працюють мобільні бригади по обстеженню на коронавірусну інфекцію по місту. Пацієнтів було зроблено 953 виїзди, таким чином було вже обстежено 3320 пацієнтів і із них отримано позитивних результатів 258. Ще двоє пацієнтів 4-ї міської лікарні у Кривому Розі, яких відпустили додому на самоізоляцію, померли. Вони мали позитивний результат на коронавірус. Нагадаємо, що головну лікарку закладу тиждень тому, 13 травня, зняли з посади за самовільну випуску 15 хворих на COVID-19. Робота комісії, яка розслідує дії керівництва, затягнулася. К сожалению, болеют эти доктора, которые делают заключения. Поэтому у нас главное, чего нет, это патоанатомических заключений по вскрытию тех пациентов, которые умерли. Поэтому если мы говорим о выводах комиссии, то все-таки нужно еще набраться терпения и подождать. 9 человек, которые находятся на самоизоляции, они постоянно мониторируются, поэтому как бы там каждые 3 дня осуществляется контроль, люди находятся под наблюдением, поэтому пока изменений их общего статуса и состояния нет. У всьому світі, за даними Центру системних досліджень при університеті Джона Хопкінса, COVID-19 підхопили трохи більше 4 мільйонів 900 тисяч людей. Лише за останню добу кількість хворих збільшилася майже на 95 тисяч. Загалом вилікувались понад 1,5 мільйона інфікованих, 323 тисячі померли. Коронавірусна інфекція найбільше вдарила по Сполученим Штатам. Лише там хворіють 1,5 мільйона людей. У Бразилії занедужали 270 тисяч, у Великій Британії – 250, в Іспанії – 232 тисячі інфікованих. Україна стоїть на 32-й позиції цього списку між Індонезією та Польщею. Збільшити кількість ПЛР-тестів на COVID-19. В обласній лікарні імені Мечникова днями з'явилися нові високошвидкісні центрифуги. Нове обладнання для лабораторії лікарні подарував голова обласної ради Святослав Олійник.
Чиновник розповів, за рахунок бюджету допомогти установі було б значно довше. А обладнання потрібно зараз. Нове американське обладнання – дві високошвидкісні центрифуги. Вони, за словами фахівців, допоможуть збільшити кількість проведених тестів ПЛР приблизно на 50%. Головна мета, зазначає очільник обласної ради, якнайкраще пройти цю епідемію і бути напоготові до можливих інших. Ми на базі наших комунальних закладів, це і лікарня імені Мечникова, це і центр СПІДу, де у нас є достатньо кваліфіковані міцні лабораторії, ми зараз їх повністю доукомплектовуємо для того, щоб ми отримали найпотужнішу базу лабораторних досліджень. Справа в тім, що ця епідемія, дасть Бог, колись вона завершиться, але ми повинні бути готові. Обвалився разом із фурою. Міст через Олексіївську затоку Каховського водосховища зруйнувався зранку 20 травня. Вантажівка перетинала переправу, як одна секція не витримала і впала у воду. Фура повисла на краю, під воду пішла задня частина. Маємо інформацію, що ніхто не постраждав. Зранку на місці пригоди працювали правоохоронці і співробітники ДСНС. Ця секція мосту обвалилася, коли на ній їхала перевантажена вантажівка, там був знак до 10 тонн обмеження, тому що міст вже був в поганому стані технічному. Якщо ваш запланований шлях пролягав через Олексіївський міст, зверніть увагу на наступну інформацію. Зруйнована переправа є частиною автошляху Кропивницький – Кривий Ріг – Запоріжжя. Наразі рух на цій ділянці призупинений. Об'їхати можна шляхами Нікополь – Приміське або Старозаводське – Приміське. Відповідні вказівники обіцяють встановити найближчим часом. На початку квітня міські чиновники вирішили попередити ситуацію та вирити 600 могил для тих, хто, цитую, «помре від коронавірусу». Могили викопали на 12 кладовищах Дніпра. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, зараз там вже ховають померлих. Запевняє, що піаром це не було. А на такий крок пішли за прикладом інших країн, адже постійно спілкуються із колегами із Італії та Іспанії. Там через високу смертність були проблеми із похованням. Ніхто ці могили закапувати не збирається. Вони будуть, прошу прощення, використовуватися для захоронення наших жителів, наших горожан, незалежно від того, є коронавірус чи ні. В могилах в будь-якому випадку є потребність, хоча площі кладбищ вже обмежені. Третє засідання «Просто неба». Чергову сесію депутати міської ради Дніпра провели у дворі. Цього разу на порядку денному питання підприємницьких і земельних податків, екології, реклами та кілька петицій від освітян. Про ухвалені та провалені рішення в сюжеті Юлії Бублик. 57-ма сесія міської ради, 46 депутатів присутні через карантин, засідають просто неба і втретє голосують не кнопками, а піднятими руками. Цього разу порядок денний складається з 8 блоків питань. Спершу два звернення до Верховної Ради, одне – прохання заборонити рекламу цигарок у місцях роздрібної торгівлі, інше – про податкові пільги для ФОПів. Просять нас звернутися до Верховної Ради на законодавчому рівні звільнити їх від обов'язкової сплати єдиного соціального внеску, скасувати обов'язкову плату для ФОПів протягом 2020 року. Проєкт рішення у вас є. Є утримались хто? Немає. Є хто проти? Теж немає. Прошу підтримати, шановні колеги, прошу підтримати. Далі до фінансових питань про стан міського бюджету звітує директор департаменту економіки Володимир Міллер. Ми перший квартал закінчили із позитивним сальдо, виконання плану по доходам бюджету 140 мільйонів. За квітень місяць всі ми ці плюси, все це перевиконання ми з'їли, тому що за квітень місяць ми маємо недовиконання бюджету 226 мільйонів гривень. Таку ситуацію Володимир Міллер пов'язує з карантином та податковими послабленнями для підприємців. Але попри це наступний крок депутатів – голосування за ще більше зниження податків, яке стартує 1 січня наступного року. Зменшити та встановити ставки земельного податку та орендної плати на землю по деяких землях житлової та громадської забудови. Для земельних ділянок понад 0,9 га.
в розмірі 10%. Діюча ставка з 1.07.2020 року 12%. Зменшити, встановити ставку земельного податку та орендної плати за землю для об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування для земельних ділянок понад 0,9 гектарів у розмірі 3%. Іншим 2,3%. Діюча ставка по земельним ділянкам понад 0,9 гектарів з 1.07.2020 – 12%. Для паркінгів встановити ставку 1,5%, раніше було 3%, для автостоянок залишити 3%. Жваві дискусії виникали через питання земельних податків та орендної плати. Ці два рішення, 2,8 і 2,9, вони підвищать платежі за, ну, за землю, земельний податок. Всі, у кого земля не оформлена, або не внесена, або не відповідає коду КЦВЗ, то вони платять або 12, або 10%. Достатньо важко подати навіть документи на реєстрацію. Ми спочатку підняли орендну плату до 12%, тобто саму кришу, а тепер робимо одолження, опускаємо на 2%. Ми не повинні голосувати за це рішення, так як воно опирається на рішення декабрьські, які в свою чергу були прийняті з нарушенням нового законодательства. Принцип законності може встановити тільки судебне рішення. Поки такого судебного рішення немає, ми говоримо, що всі рішення, які ми тут приймаємо, вони є законними. Спірні рішення депутати все ж ухвалили, потім віддали на приватизацію 5 об'єктів комунальної власності загальною площею 500 квадратних метрів. Далі у міста з'явився новий статус територіальної громади, туди внесли 4 нові статті, зокрема бюджет участі та електронне урядування. Крім того, міські обранці затвердили грошову оцінку земель міста. Ця оцінка використовується для розрахунків земельного податку. Відтепер 1 квадратний метр дніпровської землі коштує 644 гривні замість 585. Також на засіданні вирішували, чи розглянути 3 петиції від мешканців Дніпра. Одну з них таки розглянуть. Петиція стосується підприємства «Потоки», яке забруднює повітря шкідливими викидами. А от двом школам, які просили утеплити фасади і замінити вікна, депутати відмовили. Наступна чергова сесія міської ради відбудеться 24 червня. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу. Для медиків Дніпропетровщини провели відеоконференцію із китайськими медичними фахівцями, які мають величезний досвід боротьби із COVID-19. Це вже друга онлайн-конференція. На першій у режимі телемосту ділилися досвідом медики із Італії та Ізраїлю. У середу на зв'язку були професори Центрально-Південного університету та головні лікарі китайських клінік. Колеги поділилися передовими методиками протидії коронавірусу та лікування хворих, які напрацювали в період епідемії. Онлайн-спілкування організував обласний штаб протидії коронавірусу при Дніпропетровській ОДА. Якщо ви подивитесь на рівень смертності в Україні, в Дніпропетровській області, порівняно з іншими країнами, можемо сказати, що цей досвід дуже корисний і, мабуть, спрацьовує, тому що у нас смертність з-поміж всіх захворівших людей невелика, десь на рівні 2%. Це порівняно з іншими країнами. Ми тримаємо досить низький рівень смертності. У міській раді Дніпра заперечують пошкодження фундаменту садиби Дмитра Яворницького. Заступник міського голови Михайло Лисенко заявив, якби ремонтні роботи загрожували цілісності будівлі, їх би ніхто не дозволив проводити. На території біля садиби триває реконструкція, зокрема, демонтували старе тротуарне покриття. Точно така ж ідентична ситуація була в прошлому році, коли начался ремонт по улице Ивана Акинфеева 5, 5-й детской больницы, когда там начали менять окна. Директор дома-музея тоже прибежал и говорит, вот вы меняете окна, у меня тоже рушится фасад. Просто складывается впечатление, что руководитель этого музея за счет всех организаций, которые проводят рядом какие-то ремонтные работы, думают восстановить этот дом-музей. Трещины пошли, может быть, трещины пошли когда-то, но в результате того, что разобрали дорожное покрытие, теперь мы увидели, кто там работал и какая работала техника, этого просто физически произойти не могло.
Експерти кажуть, внаслідок ремонту від будинку відвалилася цегла і пішли нові тріщини. Я нагадаю, садиба Яворницького – пам'ятка національного значення, а це найвищий ступінь збереження. Будь-які ремонтні роботи мають бути узгоджені не лише на місцевому рівні, а й через Міністерство культури України. Директорка історичного музею вкрай занепокоєна. Якщо підуть рясні дощі, пошкоджений фундамент просідатиме швидше. Зелена гусінь взяла в облогу Дніпро. Парк Богдана Хмельницького просто кишить личинками, які повзають по деревах та доїдають свіже листя. Гусениці падають людям на голови, їх витрушують з-за пазух та одягу. Звідки така навала комах і чим вони загрожують? Анна Вернігурова продовжить тему. Дерева в парку Богдана Хмельницького в середньому по 15 метрів завишки. Їх від коріння і до крони атакують гусениці-альпінисти. Там же їх мільярди. Під деякими деревами, от як коври з зелені. Підходиш ближче, бачиш, що це гусениці. Місцеві розповідають навіть про гусеничні дощі. Коли дує вітер, лічинки купами сипляться з дерев перехожим на голови. Так і гуляють вони парком разом з людьми, а під ногами хлюпають і хрумтять. Цього року їх тут бачать вперше. Ну, раніше не було і близько. Спочатку були чорні комахи, їх помічали тут регулярно, потім з'явилися личинки. Тепер у парку цілі галявини лисих дерев, тільки народжене листя з'їдені геть. Ненажерлива гусінь-гурман пригощається лише акацією, ясенем і дубом. На те, щоб об'їсти листя з цілого дерева, їй вистачає лічених годин, потім приймається за наступне. Листя їдять. Є деякі дерева, які вже поїли листя. А некоторые, вот я так поняла, что некоторые им не по вкусу. Фахівці кажуть, це ясеневий пильщик, він же псевдогусінь. Шкідник відомий, не чіпає лише плодові дерева. Його поява у такій кількості – наслідок теплої зими. Знищити пильщика можна інсектицидами. Страшне те, що у нас в містах відсутня система, во-первых, інтегрованої защити рослин, тому що інтегрована система включає в себе сроки обробки препаратами, тобто, причому везде, хоча б якимись методами біологічної защити, препарати типу бетоксибактерин, там, боверин, либо ще щось в такому ракурсі. Є грибки, є бактерії, які цих товаришів неплохо вбивають, але вопрос в тому, що масового производства їх у нас не налажено. Парк, напевно, чекають карантинні заходи. Вони тут начебто вже і проводились, свідчать місцеві. Чим вони бризгали? Видимо, щось наколотили і веником дерев'я обработали. Може, це експеримент був? Профільні чиновники у міській раді знати про гусінь не знають, віддати не віддають. Мовляв, не їхня парафія. Це парк і не наша компетенція. Не чули про нашестя зелених ненажерливих комах і у Держпродспоживслужбі. Проте обіцяли направити у парк відповідного інспектора для з'ясування обставин. Заявочку вашу поняли. Інспектора, наверное, в районі все-таки пошлем туди. Пускай він проведет обстеження, посмотрим, що там дійсно. Тому що я перший раз от вас слышу, що там какой-то. Натомість псевдогусінь вже дісталася вулиці Гулі Корольової в індустріальному районі. Там пильщик обгриз кілька дерев поблизу дитячого садка. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Сотні безпритульних собак живуть на вулицях міста. Деякі з них потрапляють у небезпечні ситуації та потребують допомоги. Рятувати життя тварин, які не мають власників, беруться волонтери-зоозахисники. Нещодавно, наприклад, 2 тижні ловили собаку із пластиковою баклажкою на голові. Пес не міг звільнитися із пастки, а людей підпускати боявся. Влад Яценко дізнався подробиці історії та поради досвідчених волонтерів. Допомагати безпритульним собакам волонтерка Олександра Делас почала 10 років тому. Мріє, аби всі тварини були доглянуті. Я не хочу бачити тварин на вулиці без хатяк. Це для них дуже-дуже-дуже опасно. Вони гинуть, вони хворіють. Навіть якщо люди кормлять тварину там десь біля подвір'я, да, але вони не забирають її додому, і все одно тварина може попасти під автівку, там захворіти, і ніхто її лікувати, скоріш за все, не буде. Волонтери співпрацюють з комунальним підприємством «Зооконтроль». Установа не завжди в змозі оперативно відреагувати на звернення та зарадити проблемам. Тому на допомогу приходять містяни. Ми більш мобільні, більш вільні в своїх рішеннях. Да, там, ми можемо за міста виїхати. Там. Близько місяця тому у Дніпрі помітили собаку з пластиковою пляшкою на голові. Майже 2 тижні тварина не могла їсти і пити, поки волонтери не впіймали її та не звільнили від пластику. Собаку ми зловили і відвезли до нашого КПП.
зооконтроль, вони там допоможуть тварині, вилікують, стерилізують, вакцинують. Іноді допомога тваринам виглядає як справжня спецоперація, в якій беруть участь 10, а то й більше людей. Наприклад, пса, який застряг у пластиковій пляшці, знайшли на даху гаража. Вона ховалася зі зграї, вони відпочивали на кришах, на дахах гаражів, і коли вони бігли, спригували ось тут і ховалися на дуже великій території. Складність була у тому, що, по-перше, повинна була пройти зграя, а вона останньою йшла. І якщо б щось налякало зграю, вони б всі гайнули світ за очі. Ну, от звідси він намагався вибігти, щоб сховатися від нас, але в нас тут люди стояли, і вони його затримали, розвернули обратно, і він там ляг та там і заснув. Цю часть ми переграждали сіткою, ми її постелили, і коли стая, уся зграя пройшла, і лише залишилась лише баклажка, ми її як рибку підсікли і вже спіймали. Волонтерка ділиться. Часом люди хочуть допомогти тваринам та несвідомо шкодять їхньому здоров'ю. Дуже часто собаки потрапляють у петлі браконьєрів. У нас був випадок, коли собака лапою попала до цієї петлі. Люди її побачили, вони хотіли їй допомогти, і перше, що вони зробили, вони перерізали дріт. І собака побігла, але дріт в неї залишився, впившись до шкіри на лапі. Ми її 3 тижні потім ловили, і таки ми лапу не врятували. Тварини не завжди можуть правильно трактувати допомогу. Не треба ризикувати. Навіть якщо тварина здорова, вона в стресі, якщо вона там хвилину тому в вас брала їжу з рук, якщо ви її будете намагатися схопити, вона злякається. Не тому, що вона там хоче там вас з'їсти, ні, вона просто злякається і почне кусатися. Тому руки краще берегти. Тож найкращий спосіб – викликати спеціалістів. Звернутися можна до комунального підприємства «Зооконтроль» за телефоном, який ви бачите на екрані. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. На дворі травень, а значить, у розпалі сезон активності кліщів. Варто пам'ятати, що ці комахи переносять небезпечні інфекції. Цьогоріч в області вже лабораторно підтвердили 7 випадків бореліозу або хвороби Лайма. Медики рекомендують користуватися спеціальними захисними спреями, а тваринам одягати спеціальні нашийники. Для відпочинку в лісі готувати закритий світлий одяг, так легше помітити кліща до того, як він вчепиться у вашу шкіру. Якщо кліщ все ж таки встиг присмоктатися, можна обережно зняти його самостійно або звернутися до лікарів. Живу комаху ізолювати, наприклад, у банку чи пробірку, і віддати на обстеження у лабораторний центр на вулиці Шмітта, 26. Кліщі в цьому році 30-40% інфіцировані бореліями, тобто заражені. З учетом того, що вони ще голодні, оскільки населення зараз не посещає парки, сквери, то опасность возрастает. Нельзя считать, что если клещ заражен, то он обязательно заразит человека. Все будет зависеть от того, как человек будет действовать, насколько быстро он удалит этого клеща. І на цьому матеріали випуску вичерпані. На продовження послухайте про погоду і дивіться наші інші проекти. Я дякую за увагу і до зустрічі у четвер ввечері. До побачення.